Річка маленька, тиха й міленька, назва її ще здавна Гнило-П'ять. Тут за рікою, що йде дугою, кляштору дзвони аж в небо дзвенять. Люду багато, всі йдуть на свято, матір Бердичівську тут величать, щоб прихилитись і коні вклонитись, одух хвалебну святині складать. Ще від Тишкевича славою й величю неслася звістка про кляштор оцей. Йдуть всі паломники стежками божими в день скарпулярій святині дотепер. Мури високі, стіни широкі, тут збереглися по нинішній час. Місто Бердичів і кляштор кармелітів радо зустрінуть гостей кожен раз. Річка маленька, тиха й міленька, назва ще здавна її Гнило-П'ять. Тут за рікою, що йде дугою, кляштору дзвони аж в небо дзвенять.